Отже, зустрічаємо студію. У нас в гостях Андрій Стебеля, він письменник, краєзнавець патрульної Вікіпедії. Доброго дня. Доброго дня. Пане Андрій, будь ласка, перше запитання. Мені здається, треба визначитись, як правильно все ж таки казати. Вікіпедія чи Вікіпедія, чи як правильно? Я особисто кажу Вікіпедія. Ну, я також кажу Вікіпедія, тому що Вікіпедія – це буде як ортопедія. Щось якось воно неправильно звучить. А може там як академія. Чесно кажучи, я не цікавився. Головне, що всередині знаходиться цього проєкту, на мій погляд. Будь ласка, розкажіть про Вікіпедію. Ну, всі знають, що це загально така світова і вже визнана така бібліотека. Не можна сказати, напевно, як там книгозбірня чи ще щось. Просто такий формат інформації. Що ви там робите, як ви стали патрульним і взагалі, що це таке насправді? Ну, насправді це не книгозбірня, а це енциклопедія знань. Тобто українською мовою про Україну і для українців рідною мовою про інший світ. Якщо погуглити і пошукати інформацію, яка потрібна користувачеві, то перше, що буде відкриватися, це посилання на Вікіпедію. Інша справа, наскільки та інформація, яка знаходиться в Вікіпедії, відповідає дійсності, чи справді вона повна, чи правильна, чи немає в ній помилок, це зовсім інше. Але це відбувається від того, що Вікіпедія – такий ресурс, яку може дописувати і редагувати кожен. Ось, наприклад, ви. Не обов'язково реєструватися в Вікіпедії. Я не налажуюсь. Не налажуйтеся. А чому б ні? До речі, це дуже просто. Незважаючи на те, що там є певні там інструкції, форми, як це все робити. Я пам'ятаю, як написав свою першу статтю в Вікіпедії про заслуженого артиста України Миколу Янченка. Я написав статтю так. І заходиш, береш шаблон, який вже створений, такий більш-менш нормальний, про людину, про особистість. І по цьому шаблону пишеш своє. Тобто про Миколу Янченка. І з тих пір ця стаття існує, її, до речі, може редагувати будь-хто, дописувати також. Навіть Микола Янченко може навіть зайти. Микола Янченка може дописувати. Звісно, є люди, які не дуже розуміються в темі, за якою вони беруться. Є які такі свідомі вандали, і пишуть там всякий непотріб. Скажімо, дописував я про села Тиврівського району, тобто створював довідки про Ворошилівку, Шершні, Майнів, Канаву, Дзвониху. Ну і вирішив, думаю, Тростянець, напишу про Тростянець. Дивлюся, стаття про Тростянець є, так більш-менш написано, і там хтось дописав, такий жартівник, вандал, а все одно в Тростянці дівчата найкращі. Звісно, це корисна інформація для декого, тих, хто хоче побувати, але вона не відповідає енциклопедичному стилю, тому її мусимо видаляти. Ну, все ж таки, є якісь правила, за якими потрібно слідкувати за цим? Ну, от ви кажете, що всі, хто хоче, може писати. До речі, закидають, що в Вікіпедії багато такої інформації, яку перевірити неможливо. Я не кажу, що вона там просто там недостовірна. Але є таке, що, наприклад, якісь статті там все ж таки не відповідають дійсності. Чи багато такого? Є і таке, і дуже багато. Тому до кожного джерела користувачеві слід ставитися обережно, тобто фільтрувати інформацію. Звісно, Вікіпедія вимагає певні шаблони. Ви ж не напишете у довільному стилі енциклопедичну довідку. Як журналіст, ви розумієте, що є там науково-популярний, інформаційний
Ну, якісь стилі. Категорії. Да, дійсно, є стиль, якому мусиш відповідати. Потім кожна стаття має містити певну інформацію, скажімо. Якщо це стаття про особистість, мають бути біографічні дані. Звісно, мені дуже так цікаво, я розумію, але також намагаюся протидіяти цьому, коли бачу, що жінки, скажімо, намагаються видалити про себе рік народження, скажімо, приховати свій вік. Вона подивилася, там, скажімо, письменниця або художниця, що з'явилася інформація, а потім вона пух, і видаляє. Ну, ми повертаємо цю інформацію і даємо посилання на інші компетентні джерела, там, де вже її, там, де не вік, можна видалити. Да, вказаний, тому що, ну, народилися, що ти зробиш. І ви мене запитали, чи кожна людина може це все дописати. Я так. Ще раз наголошу, так. Звісно, має і кожна людина вносити інформацію, кожна людина має редагувати, і кожний позитивний внесок, він вітається. Тому що навіть якщо людина поставила кому, виправила стиль, помітила десь якусь помилку. Помітила помилку і знайшла час для того, щоб удосконалити цей проєкт, то оплески їй. До речі, в українській Вікіпедії, я вчора ввечері дивився, понад 618 тисяч статей і більше 17 мільйонів редагувань. Тобто, більше, ніж членів КПРС колись було в Радянському Союзі, стільки редагувань в українській Вікіпедії. Вона на 16-му місці серед усіх Вікіпедій світу. А скільки їх є всього? Десь 150, напевно, так? Як я не знаю. Там Вікіпедія, вона існує за умовами, а не за країнами. Тобто англійська Вікіпедія, вона на весь англомовний світ. А скажімо, є амхарська Вікіпедія чи Вікіпедія Суахілі. Ага, я зрозумів. Це не країна, це просто так, приналежність до Вікіпедії. Якщо в Індії 11 офіційних мов, то є 11 Вікіпедій. І там на Белуджистані, Раджастані, Тамілі, Бенгалі, на інших мовах існують подібні проекти. Супер. Ну, вже почали про статистику таку цікаву, то розкажіть, що ж там, скільки дописувачів українських? Ну, я вже зрозумів, 17 мільйонів редагувань – це означає тільки одне, що дуже багато людей цікавляться, що ж там є в тій Вікіпедії. 17 мільйонів редагувань – це ті, які редагують, а дописують Вікіпедію понад 300 тисяч українців. Ну, але не тільки українців, а людей, які живуть в інших країнах і навіть не знають української мови, а намагаються писати. Тому що українська Вікіпедія, звісно, містить статті тільки українською мовою. І будь-яка людина в будь-якій країні світу може дописувати будь-якою мовою. А будь-якою мовою. Будь-якою мовою. Що шукають у Вікіпедії? Що шукають? Так. Ну, а як ви думаєте, що шукають? Ну, що на першому місці серед пошуків за останній місяць? Ну, я, чесно кажучи, не уявляю собі. Я, наприклад, переглядаю якісь історичні факти дуже багато про події, які ну, напевно, було б логічно сказати, що люди шукають про Тараса Шевченка, там, про боксерів Кличків. А насправді за останній місяць на першому місці люди цікавилися Шенгенською угодою. Плюс День Незалежності України, Україна. Чомусь цей потік метеорів Персеїди, напевно, пролітали там Леоніди чи Персеїди. Чи пролетять. Пролетять, і люди цікавляться цим. Цікавляться чомусь серед постатей датський хімік Ерстед. Можливо, в ЗНО можливо буде текст про Ерстеда, і всі кинулися школяри
шукати, хто він насправді. Чесно кажучи, не знаю. Навіть вперше чую про такого хіміка. Тобто все, що завгодно. І, ну, ви ж самі знаєте, якщо треба про щось дізнатися, думаєш, де ж це все взяти? Кидаєшся в цю Вікіпедію, тому що там стисло. Насправді все є. Да, стисло, і якщо знаходиш, тобто заходиш Стєбєлєв, хто він такий, щось треба, заходиш, а там про письменника Стєбєлєва є стаття невеличка. Або я, наприклад, написав про всіх письменників, колег, членів Національної спілки письменників України від Вінницької організації, там свої статті. Але дописував і про художників, і навіть про шахтаря, героїв соціалістичної праці Потлатюк з Звонихід, ну, колись, про композиторів, про Вікторію Петрушенка написав статтю. Ну, скільки статей вже загалом написав? Я написав за 3-4 роки небагато, 110 всього статей редагував, але, скажімо, моє особисте захоплення – це статті і тематика, пов'язана з краєзнавством або з персонами, з особистостями, які належать до Вінниччини, пов'язані з Поділлям. І я почав отак потрошки з Тиврівського району дописувати про населені пункти, про села. Потім в рамках Вікіпедії, до речі, існують кілька цікавих проєктів. Вікі любить землю, Вікі любить пам'ятки. І коли кожна людина градація може дописувати про пам'ятки Вінниччини, ну, зокрема Вінниччини, або про заказники, ботанічні пам'ятники природи. І за це існують призи певні, люди виграють ноутбуки, айфони там, і таке інше. Тобто за активність, тобто за якісь статті. Тобто є заохочення навіть. Да, я 3 чи 4 рази брав в цьому участь, але не виграв. П'яте місце в якоїсь там номінації один раз я зайняв. Ну, ну я гадаю, що, що все ще попереду. Все ще попереду. Це справа молодих людей, студентів, вікіпедістів. Я такий на них ставка, підтоптаний так? трошки дописувач. Але у нас тут в громаді існує така вікіпедістів, які час від часу зустрічаються на своїй вікізустрічі. Думка, що, напевно, не варто всім цим студентам історичних факультетів наших вузів переписувати реферати там з того ж самого інтернету чи один у одного і писати. Напишіть кілька статей в Вікіпедію про Вінницю, про Вінниччину. Якщо ти історик, напиши про, про свій, речі, пов'язані про з історією. Край, конечно, якщо медик, напиши там щось про медицину. І це буде справжній, добрий, гарний внесок. Ну, для вас це, от мені цікаво, це, ну, все ж таки, це якесь заохочення, чи це хобі, і просто у вас такий, я не знаю, ну... Це хвороба, від якої слід лікуватися. Ага. Чому це хвороба? Хвороба. Ну, зрозуміло, що ви письменник, ви апріорі любите писати, це вам до душі. І саме Вікіпедія. Є певні зобов'язання, розумієте. Це так само, як в краєзнавстві. Людина проживає все своє життя, а потім вона розуміє, якщо це не вона зробить, то ніхто більше не зробить. Вона сідає і пише книжку про своє село, або про свій родовід, або про якусь людину, з якою ти спілкувався, вона цікава, і ця людина вже пішла. І ніхто про неї вже не напишеть, розумієте? І для того, щоб зберегти оці крихти, пам'ять, щоб воно те, що... те, чим ти володієш, не пішло, виникає така потреба якось закарбувати
Ну, хоча б у Вікіпедії, у вигляді статті, якщо ти не можеш написати книжку. Так, наприклад, я не кажу в даному випадку про Миколу Янченка, чому я про нього. І на Миколі Янченка я тренувався. Я зрозумів. Він з Канави, села Канава Тиврівського району. Я також там пов'язаний з селом Канавою. І в мене була потреба написати про це село, яке вмирає. Якось зібрати його історію і написати це енциклопедичну довідку. Я це зробив, написав. Останній такий проєкт був на презентації книжки про філософа, сільський філософ, поет, письменник Василь Думанський. Його більше 10-15 років нема. З села Серединка, там у нас на півдні Вінниччини. Він пішов, його нема. Воно поволі так стихає. Але якщо людиною цікавляться через 15 років по його смерті, виходять його книжки, значить це дійсно цікава постать. Люди мусять про неї знати. Згодом. І тому я написав про Василя Думанського. Тобто мене кортіло. Я не фахівець в його творчості, але я мусив зануритися, піти в Тимирязівку, взяти його книги, зробити скани там обкладинок, почитати посилання, бібліографію, таке інше. Тому мені здається, що якщо ти не байдужий і не проходиш мимо, і ти робиш те, що ти робиш на своїй землі, то тільки тоді ти можеш називатися, там, я не знаю, подаліком українцем, громадянином. Ну, благородна справа. Чи чогось варто. Можливо, я так пафосно це все кажу. Але ну, добре, я кажу що, про себе. Да, добре, що відкинь. Але добре, якщо хтось буде дописувати Вікіпедію за залік по предмету. Я зрозумів. Патрульний Вікіпедії. От ви казали перед тим, як ми вже прийшли до студії, ви казали, що ви вже дописались до патрульного. Що це за патрульний Вікіпедії, які його функції? Це умовна ієрархія. Дописувати може будь-хто. Навіть не обов'язково реєструватися, буде висвітлюватися твій IP, і цього буде достатньо. Наступний крок – ти реєструєшся. Якщо ти там активний і в тебе є певні сфери інтересів, то ти доростаєш до патрульного і куруєш якісь маленькі-маленькі такий обсяг, тому що ти не можеш контролювати це все. Потім там люди стають адміністраторами, але в Вікіпедії нема начальника, нема голови. Колись в Росії, ну, недавно, минулого чи позаминулого року, коли вони вже так почали їхні компетентні органи дуже цікавитися тим, чим займаються люди, вони почали плющити, нагинати тих, хто там щось не те пише про Вікіпедію, там, що пише, що Крим український, чи щось таке інше. І ті органи, вони вирішили розібратися. Вони сказали, настав час, щоб переговорити, щоб поставити на місце, тобто загнати під якийсь шаблон, під один формат цю російську Вікіпедію. Але виявляється, що це неможливо, тому що нема з ким говорити. З ким говорити? Говорити з мільйоном дописувачів. Неможливо. Неможливо. Тому ця структура, вона як океан, як море, вона існує, як така, знаєте, зграя сельді, яка так коливається, разом одна за одною рухається в цьому просторі і ховається від нахабного кита. Ну і воно і залежить, я так розумію, від того, які настрої, напевно, є в світі, в країні, ну і десь в якомусь регіоні, можливо, ну, звісно, в суспільстві. Все міняється. І, до речі, наша українська Вікіпедія і інші Вікіпедії, вони формують світогляд людини. Якщо ти заходиш, тобто ви не прочитаєте там про Велику Вітчизняну війну. Нема такої Великої Вітчизняної війни в українській Вікіпедії. Є німецько-радянська війна 1941-го,
1945 року. Розумієте? Нема великої жовтневої соціалістичної революції. Є жовтневий заколот, розумієте? Вікіпедія, вона ще дає таку оцінку подіям з точки зору українськості, державності. Тобто ми відходимо від цих стереотипів, ми декомунізуємося, ми руйнуємо там на чийсь погляд недоречне наше минуле, пам'ятники, хоча, можливо, я особисто проти цього. Але необхідно змінюватися, тому що поки воно буде у нас сидіти, в нас оця велика жовтнева соціалістична революція, ми нікуди далі не зрушимо. Добре, на останок нашої розмови, все ж таки, яка користь від цього ресурсу саме для Вінниці, для вінничан? І, ну, зрозуміло, можемо розказати про край, про своїх сучасників, але загалом? Це таке ж саме питання, як яка користь від сонця, яка користь від повітря, а що я буду з цього мати? Риторичне, да. Я задав риторичне питання. Питання в повітря. Користь одна. Якщо щось потрібно, ти заходиш і знаходиш інформацію про Вінницю, Вінниччину, вінничан. Якщо ти цікавишся зовсім іншими справами, ти знаходиш там інформацію про канабіс або ще про щось. Наостанок я просто хочу всіх закликати, ну, не то, що там бігти і одразу писати в цю Вікіпедію, а просто цікавитися навколишнім світом. І рано чи пізно ця зацікавленість приведе вас в Вікіпедію. Якщо для того, щоб написати, то хоча б за знаннями і отримати залік чи позитивну оцінку у зошиті. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Дуже цікава розмова. Я, напевно, що буду намагатись теж щось дописати, але, ну, я не буду обіцяти, але спробувати варто, мені здається. Вам бажаю натхнення в цій нелегкій справі. Спасибі вам велике. Ми напишемо про новий день. Добре. Це буде класно, до речі. Бажаю вам всього найкращого. Телеглядачам нагадаю, що у нас в гостях був Андрій Стебельов. Він письменник, краєзнавець і патрульний Вікіпедії. Не перемикайте, через кілька секунд ми продовжимо.